Друге життя для старої техніки. 3 роки поспіль співробітники міського музею автомобілів реставрують машини для воїнів АТО. Відновлюють БТР та розвідувальні автівки. На ремонт витрачають від декількох днів до місяців. Як проходить реставрація техніки, бачила Катерина Лук'янець. Це бронетранспортер БТР-70. Зараз він знаходиться на модернізації у музеї техніки «Фаетон». В зоні АТО бронетранспортер використовували під час бойових чергувань. Аби оновити машину, реставратори встановили сучасні дизельні мотори, оновили шини та вмонтували нову радіостанцію з супутниковим наглядом. У музеї кажуть, допомагають військовим спочатку АТО. За 3 роки війни «Фаетон» надіслав на передову майже 1000 оновлених машин. Коли виникла така остра необхідність в ремонті і модернізації, ми, звісно, прийняли для себе рішення незамедлительно включитися в цей процес, тому що ми не могли залишатися в стороні. Ну, ми граждані цієї країни, і у нас, як, извините, буду за високопарність, є чувство долга определене. Щоправда, не всі військові автівки підлягають модернізації. Такі машини стають непридатними для експлуатації, повертаються назад до дивізій. У «Фаетоні» реставрують машини вже більше 10 років. Музей має декілька залів. Працівники автомотоклубу кажуть, були думки щодо створення одного залу з технікою з зони АТО. Але для цього ще не час, кажуть у «Фаетоні». Ви розумієте, це слишком близько, це сьогодні, це вчора. Тим більше, що ми знайомі, достатньо близько знайомі з багатьма, яких, к сожалению, вже сьогодні немає. Я думаю, что мы пока не будем этим заниматься. Может быть, кто-то позже за нами займется. Пока это мы себе не ставили такой целью и задачей, вряд ли мы будем реализовывать этот проект, потому что это слишком близко и это, как говорят, знаете, болит. Майстри обіцяють і далі займатися ремонтом. Музей навіть отримав дозвіл на модернізацію військової техніки, аби зробити її більш потужною та зручною у використанні. У «Фаетоні» сподіваються, відреставрована техніка допоможе воїнам здобути перемогу. І тему продовжимо у студії. До нас завітав Семен Мушер, співробітник музею техніки «Фаетон». Вітаю вас, пане Семен. Скільки вже машин відправив «Фаетон» у зону АТО? Ну, якщо посчитати бронетранспортери, бронерозвідувальні машини і автомобілі, то це порядка вже полусотні єдиниць техніки. Оці БТР ви звідки їх берете? Ну, їх к нам присилають. У нас на сьогоднішній день є контракти з військовими підрозділеннями, це Нацгвардія, це армійські підрозділення. І, відповідно, згідно цього договору, там вже вирішує руководство тих чи інших військових підрозділень, яку техніку нам присилати. Тобто самі військові присилають до вас техніку, ви її реставруєте і відправляєте назад, скажімо так, ну, так? Там немножко, я извини, вас поправлю, процес не реставраційний, процес на сьогоднішній день модернізації. Кстати, на сьогоднішній день музей «Фаетон» єдиний в Україні не государственне, будемо так, підрозділення, яке отримало сертифікацію і ліцензію Міністерства оборони на проведення модернізації, ремонт і модернізації бронетехніки Вооружених сил України. А скільки коштує відремонтувати, відреставрувати, модернізувати таку техніку? Процес этот, конечно, не дешевый, с учетом того, что на сегодняшний день это процесс модернизации, это идет полностью замена силовых агрегатов, устанавливаются совершенно новые двигатели нового поколения, это совершенно новые системы связи радиостанции уже со спутниковыми системами, система, современная система пожаротушения, целеобнаружения, светооптика совершенно современная. Конечно, это не дешевое, можно сказать, удовольствие, но сегодня финансирование идет, и мы как бы справляемся с этим. И немаловажно, конечно, помощь оказывают наши ключевые предприятия нашего города. Это завод «Запорожсталь» достаточно серьезно помогает нам металлом. Предприятие «Мотор-Сич», автотранспортное предприятие завода «Мотор-Сичи» конкретно. Это наши коллеги, это наши помощники, друзья. И наш «Запорожкран» тоже нам оказывает весьма существенную помощь в этом деле. Модернізувати військову техніку – це доволі така специфічна справа. Співробітники вашого музею, вони звідки знають, як це робити? Ну, кой-какой опыт ми все-таки в этом имеем. Ну, ми имели опыт реставрації і ремонту автомобілей, будемо так, ретро-автомобілей. Но в силу того, що підготовки, уровня знаний, да, ми на ходу учились, і некоторі вопроси були для нас теж нові. Ми по сей день, як говориться, учимося, тобто, ну, совершенствуємося. Так що спеціалісти є, ну, движемося вперед. Чи от ця техніка, вона проходить якісь тести, перш ніж потрапити у зону АТО? Обязательно, звісно, кожна
единица после модернизации, после ремонта проходит так называемый тест-драйв, то есть проверяется всесторонне, на полигоны уходит и так далее. А затем уже руководство непосредственно войсковой части, куда, где приписана эта тайная машина, бронетранспортер, принимает решение, когда, куда она уйдет. Зараз у вас багато машин на реставрації, на модернізації? Сейчас на модернізації у нас 3 единицы, но ждем поступления в следующей партии в достаточно большом количестве. Ну, мы готовы принять все, что к нам придет. І з якими ушкодженнями найчастіше вам доводиться стикатися? Що виправляти? Прежде всего, это, конечно, ходовая часть, потому что, понятно, свою боевую службу несут они не на шоссе, а на пересеченной местности. Это подвески, это состояние тормозных систем, колес и так далее. Ну и, конечно, силовые агрегаты, потому что это все-таки сверхнагрузки, соответственно, приходится. Ну и, конечно, какие-то повреждения бронекорпусов, это, конечно, помятости, какие-то вмятины и так далее, и так далее. Ну, это все устраняется, все ремонтируется, и снова в строй. От, власне, ви були у зоні АТО? Я не готов об этом говорить. Особисто, так? Да. А чому взагалі от Фаетон взялся за цю справу? Понимаете, дело в том, что в силу нашей прежней, нынешней деятельности мы всегда были в тесном контакте, дружбе, можно сказать, со многими войсковыми подразделениями нашей области, нашего региона. Ну и, соответственно, когда все это началось, мы поняли, что в стороне мы стоять, конечно, не будем, потому что мы не будем стоять, знаете, как говорят, бывших не бывает. Поэтому мы сразу же, буквально сказать, с первых дней включились в эту работу. Ну, во-первых, к нам обратились наши друзья, как я уже говорил, из воинских частей, зная наши возможности. Ну и мы, соответственно, для себя приняли решение, в стороне стоять, конечно, не будем. Это дело чести каждого гражданина Украины, я считаю так. Дякую вам, пане Семене. Успехи вам у вашей справе и до побачення. Всего доброго.